Мешканці будинку на проспекті Незалежності майже місяць без тепла у квартирах. У чому причина? Мешканці будинку на проспекті Незалежності 56 скаржаться на власників кафе, яке на першому поверсі. За словами скаржників, їм не дозволяють замінити внутрішні мережі теплопостачання у будинку. У нас проблема з опаленням з 1 грудня. Ми її вирішували до цих пір, поки нам не дійшли до того рівня, що піцерія не дає нам доступ до стояка, від якого ми просто залежимо. 4 квартири, ми без них не можемо нічого зробити. От і ми чекаємо, щоб нам дали дозвіл. На цьому ми і зупинились. І я дуже переживаю за те, що в наших батареях холодна вода, і якщо буде мороз, то вони полопаються. І ми позаливаємо всі квартири по нашому стояку і всі решта квартири. 1 грудня 2023 року містосервіс спільно з працівниками теплокомуненерго виявили аварійний витік на внутрішньобудинкових мережах. Після обстеження замінили лежак, який проходив через 7 квартир першого поверху, та відновили тепло 31 квартирі. Проте 4 квартири на проспекті Незалежності 56 залишились холодними. Все пов'язано з тим, що нам потрібно продовжити далі роботи по заміні. Ми готові хоч зараз приступити до виконання таких робіт, але у нас немає порозуміння з власником нежитлового приміщення на першому поверсі, але він не може надати доступ до мереж, оскільки вони знаходяться в лотку, а там ремонти. За словами директора містосервісу Романа Никифорука, власниця кафе Ольга Факас надіслала їм заяву, якою надає дозвіл на доступ до приміщення та заміни мереж працівникам підприємства з умовою фінансового відшкодування. Згоди на сьогоднішній день з власником немає. Ми підготували офіційну йому відповідь на його заяву про те, що ми можемо приступити і хочемо приступити до виконання подальших цих робіт. За словами мешканців будинку, через відсутність тепла у квартирах з'являється пліснява. Крім того, що в квартирі холодно, тому що з початку опалювального сезону взагалі в нас не гріли батареї, і, на жаль, через це от в нашій квартирі, ми на 5-му поверсі, у нас вже пішла пліснява і пошкоджений ремонт, бо стіни вздуваються, штукатурка. Щоб отримати коментар, ми намагалися зв'язатись з Ольгою Факас, та на дзвінки вона не відповіла. Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, чернівецький репортер, телеканал «Всі 4».